радію опрацюванню інструкції, фарбую інтер'єр та встановлюю бомби. Вітаю, друзі! Сьогодні на каналі буде щось новеньке. Авіація, 48 масштаб, так ще й Японія. Це модель бомбардувальника Mitsubishi Ki-21 від українського виробника ICM. Це наймасовіший важкий бомбардувальник японської армії, який був вперше використаний під час Японсько-Китайської війни в 1938 році, після чого інтенсивно використовувався до середини війни на Тихому океані. В довгій нумерації літаків позначався як важкий армійський бомбардувальник тип 97 з кодовою назвою союзників «Саллі». Декалі набору дозволяють зробити два варіанти 60-ї авіагрупи Китай 1940-41 роки, льотна школа Хамамацу 41 рік та штаб 25-ї авіаційної бригади Японія 1943 рік. Модель складається з 265 деталей, має опрацьований відсік з бомбами тип 92, вагою 250 кг кожна, та повністю копійний інтер'єр кабіни з силовими установками, паливними баками, кріслами, боєкомплектом та кулеметами, що буде дуже добре видно крізь численні віконця фюзеляжу. Перегорнувши наступну сторінку, я був шокований побачити шаблони масок для прозорих елементів. Такого я ще не зустрічав у жодного з виробників. Це дуже корисна річ, яка значно полегшить маскування моделі перед фарбуванням. Щоб скористатися масками, потрібен захисний папір декалей або пергаментний папір. Аби показати, наскільки це корисна річ, для прикладу виріжу маску складної форми. Накладаю пергамент та поверх наліплюю малярну стрічку, а далі обережно вирізаю. Ну, а тепер можна перевірити її на деталі. Відливка з прозорого пластика переливається наче срібло. Віконці відлиті ідеально, вони мають чіткі лінії з матовою поверхнею навколо, що збільшить адгезію фарби. Маска добре повторила раму віконця, і це з урахуванням, що я її вирізав на скору руку. Трохи потренуватися і можна отримати взагалі ідеальний результат. Другий, як на мене, більш простий спосіб – це наклеїти стрічку прямо на інструкції та ножицями вирізати по контуру. Це, звісно, вже одноразова акція, тому треба вирізати з першої спроби. Маска так само добре лягла у раму віконця. Виробнику велика подяка за надруковані шаблони, бо без них було б вкрай важко замаскувати таку величезну кількість віконець. А так як у мене є плоттер, то це ще більше спрощує задачу. Брат мені допоміг обвести контур масок та зробити їх у векторному файлі. Далі ж підганяю їх по масштабу та запускаю плоттер. Просто ідеально. Тепер збирати модель стало ще цікавіше.
Для більш наглядного процесу складання моделі ICM випускає відеоінструкції, які зручно використовувати не тільки як інструкцію, а допомагає знайти та вибрати модель, оцінивши її складність та деталізацію. Тож посилання залишаю у закріпленому коментарі. Тепер пару слів про сам пластик. В наборі багато деталей, які візуально привабливі та приємні на дотик. На крилах присутня імітація клепки з чіткою розшивкою. А на елеронах є навіть провисання обшивки, що додасть моделі додаткової реалістичності. Та ж сама імітація присутня на кермі поворота та висоти. На двох однакових відливках розміщені деталі двигуна, бомби та стійки шасі. Фюзеляж всередині має імітацію силового набору зі шпангоутів та стрінгерів, що збільшить привабливість готової моделі, адже всі ці елементи будуть проглядатися крізь численні віконця. Нарешті я знайшов заміну баночці з патафіксом. Тепер в мене є така штука. Не знаю, наскільки вона практична, але виглядає круто. Наскільки я знаю, поціновувачі авіації віддають перевагу саме 48-му масштабу. У порівнянні з моделями у 72-му відносно великі розміри моделі дозволяють опрацювати значно більше дрібних деталей, аби все виглядало максимально автентично до оригіналу. Про 32-й масштаб я не згадую, бо він має обмежену кількість моделей та скоріше використовується для діорам у поєднанні з технікою у 35-му. В моїх очах моделісти, які складають авіацію, усе найкращі майстри моделізму, бо вони вміють робити абсолютно все. Як приклад, обліпити модель фольгою, повністю відновити клепку, розшивку, а потім все це пофарбувати так, наче це справжній літак, зі сколами, масляними розводами та сажею. Ці майстри не просто роблять гарні моделі, а вони добре знаються на історії авіації та вивчають кожен літак до дрібниць. Вони цим живуть та надихають своїм прикладом. Тому мені стало цікаво відкрити для себе цей масштаб та отримати нові навички. Велика різниця між бронетехнікою та авіацією – це потреба фарбувати модель, грубо кажучи, на самому початку поклейки.
Для мене це завжди випробування, бо я звик спершу повністю склеїти модель, наприклад, танк, та тільки потім, зібравшись з думками, брати в руки аерограф. Тут же все по-іншому. Здавалося, крізь скло кабіни, як не крути, втрачається огляд на деталі. Але важливо не полінитися, допрацювати деталі та гарно їх розписати. Тільки тоді модель буде відрізнятися від іграшки. Першим шаром задуваю сірий ґрунт. Аби він добре дувся, його краще фільтрувати, а вже потім заливати в аерограф. За інструкцією, інтер'єр пофарбований темно-сірим кольором. Краще не просто пофарбувати в цей колір, а поступово прийти до цього відтінку. Тому першим шаром задуваю базу чорного кольору. Тепер висвітлюю колір інтер'єру та сильно розбавляю розчинником. Напівпрозора фарба дозволяє плавно висвітлити необхідні ділянки, виділяючи деталювання та силовий набір фюзеляжа. Тепер можна фарбувати окремі деталі. Мені вдалося знайти зарисовку в японському журналі, де видно, що інтер'єр має навіть яскраві елементи.
Навколо позиції кулеметника встановлюється боєкомплект. Виробник добре опрацював ці деталі, де видно окремо кріплення, яке фарбується у сірий колір, та безпосередньо барабан. Сухим пензлем імітую ефект натертої сталі. Друзі, дякую за каву та окрема дяка моїм спонсорам за вагомий внесок у розвиток каналу. Тепер можна нанести шар фільтру, який роблю з масляної фарби. Коричневий колір добре затіняє світлі відтінки, роблячи фарбу глибокою з таким, знаєте, ефектом масляної плівки. Порівнюючи, відразу видно різницю. Масло прибирає іграшковий вид, роблячи деталь одним цілим. А якщо трохи погратися, можна зробити ефект розводів та окремих плям. Мені дуже подобається цей ефект. Звісно, коли масло висохне, то не буде таким глянцевим та яскравим. Коли почав встановлювати прозорі деталі, зрозумів, що краще було їх клеїти до фарбування, зсередини замаскувати віконце та тільки потім фарбувати інтер'єр. Раніше з таким не стикався, можливо, це саме ті особливості 48-го масштабу. Буду знати. З'єднавши половинки, інтер'єр виглядає привабливо, при тому, що все це із коробки, без додавання нових деталей чи елементів, надрукованих на принтері. Набір дозволяє із коробки зібрати достойну модель. Далі ж трапився неприємний казус, який рано чи пізно приходить на робоче місце кожного моделіста. Я перевернув банку з клеєм. На новесенький коврик. І чорт з тим ковриком, під хвилю клею потрапили прозорі деталі. Що тут сказати? Контент під'їхав, звідки не чекали. Буду намагатися виправити ці пошкодження. В інстаграмі до мене часто звертаються з таким питанням, тож буде корисно. Але це вже у наступній серії. Коврик настільки сильно воняє клеєм, що його потрібно виносити на балкон. А поки швиденько зберу відсік з бомбами. Набір дозволяє зробити його відкритим та має добре опрацьовані секції, які цікаво дивляться на моделі. Для діорами саме то, мені подобається. Але я роблю модель на полицю, тож закриваю цей відсік. Ну що, друзі, не так я хотів завершувати цю серію, але банка клею вирішила внести свої правки.
Дякую вам за увагу. Сподіваюся, це відео було корисне та цікаве. Наступного разу спробую прибрати плями на прозорих деталях та продовжу клеїти модель. До зустрічі, друзі!